Здравствуйте, дорогенькі мої слухачі і мої глядачі. Я знаю, що і дітки, і дорослі дивляться, як я перевертаю наш чарівний годинник, який пересипає чарівний пісочок. А я розказую вам казку разом із моїм видацькуватим котиком. Він свою котлетку маламурив і лежить, і такого очима мружиться. Я вже не бачу, що він там робить, але він ледачий сьогодні. Дітки питають завжди, чи він живий чи ні. Живий, просто ледачий. Бувають такі котики, знаєте, коли в нього все добре, все склалося, нічого не мулює. Що ще котику робити? Знаєте, кажуть, кіт-воркіт біля воріт чеше лапкою живіт. З'ївши мишку-побіганку, що робити по сніданку? Де сюди, покажемо твого живота. Чи побігти коло хати слід за голубом гінцем? А чи вуса довгоруса розчесати гребінцем? От, котяра таки, лежи вже, будемо казку казати, а ти слухай її. Казка сьогодні буде така фантастична. Називається «Про жінку, яка мала крила». Жив був собі один чоловік. І був у нього син, якого звали Петрусь. Хороший хлопчик був, гарний, розумний, батько всьому вчив, а Петрусь дуже любив ходити на полювання. Завжди якусь здобич приносив. Але одного дня набрів в лісі на дуже красиву місцину. Така галявина, як хто назнарочне, така кругленька, травичка рівна-рівна, квіточки цвітуть, пахнуть. Так, там такий якийсь дух добрий від неї, і запах, і він тако до неї підійшов, а зайти боїться, щоб навіть травинку не прим'яти. І так десь день походить, там якесь і джерельце біжить, водичка чистенько, то він день походить, пополює, до тої галявинки прийде відпочивати. І так йому там добре, так на душі якось йому легко. І якась така дивна галявина, що він дивиться, вже навколо осінь, а вона зелена. Настала зима, він приходить, а галявинка теж зелена. І там на цій галявинці тепло. Чудосі, він про неї нікому не розказує. Думаю, це таке чудо, щоб не дай Бог, хто не напаскудив чи не зламав. Це таке в нього таємне місце було. І вже рік за роком він до тої галявинки приходить. А якось спізнився, та й там вирішив коло тої галявинки заночувати. Приліг в кущиках, лежить. Коли це? Серед ночі? Прилітають на ту галявину троє красивих дівчат із крилами за спиною. Та такі гарні, він тільки рота відкрив і дивиться. Давай вони скинули крила і давай на тій галявині танцювати. І так танцюють гарно, він за ними до ранку, і вони так як світлом осяяні, надивитися не може. А зранку одягнули свої крила і полетіли. Тепер став Петрусь приходити щоночі до тої галявини за тими дівчатами спостерігати. І так йому найбільше всіх, ота найменша дівчина, наймолодша сподобалась. Така вона гарна, така вона йому мила зробилася, він уже про неї і думати не... Про інших не думає, тільки про неї. І приходить до батька і каже, тату, от така в мене справа, я полюбив. Батько каже, добре, сину, слава Богу, нарешті одружися, покинеш оце десь по вечорницях товктися та там з хлопцями битися. Якраз пора тобі женитися, я тобі і хазяйство гарне справлю, все допоможу. Чекай, я вгадаю, це, мабуть, ота Марусечка, що сама красива в селі, вона? Та ні, татку, каже, не вона, не вгадає. А чекай, я вгадаю. Мабуть, це ота Одарка, що дуже... Борщ смачний варить. Правильно? Вона? Ні, тато, не вона. Ну, тоді не знаю навіть, може та Василинка, що з багатського роду, так? Ну, то добре, придане, гарне візьмемо. Ні, тато, не вгадуйте, ви навіть не знаєте. Моя дівчина крила має. Як то батько здивувався? А так, розказує син, я вам ніколи не розказував. Я вже на полювання ходив, але надибав в лісі таку галявину, на якій і взимку, і влітку, і восени трава зелена, і квіти цвітуть. І на ту галявину щоночі прилітають троє дівчат танцювати із крилами. І одна наймолодша, така красива, я так її полюбив, скинуть крила, танцюють, а я від неї відірвати очі не можу. І нічого не хочу батьку, тільки хочу на ній женитися. Як тут робити, не знаю. А батько був мудрий, розумний, каже, знаєш, синку, я тобі підкажу як. Ти приберись на ту галявинку, так, щоб ні травинки не зламати, ні кущика не зачепити.
і викопай там ямку, щоб ти міг в ній заховатися і зверху тою травою накритися. І коли дівчата скинуть крила, ти ті крила у неї заховай. І так ти її впіймаєш, вона ніде без крил не дінеться і стане твоєю жінкою. Послухав Петрусь батька, прийшов на ту галявину. Так уже він же такий мисливець гарний був, пробрався, жодної травинки не поламав, жодного кущика, квіточки не зачепив. Акуратно вирізав, такий дерн підняв, викопав під ним ямку і цим дерном накрився, заховався. І так галявинка, як була ціленька. Прилітають вночі дівчата танцювати. Зняли крила, давай крутити, давай танцювати. А він тихенько з тої ямки підняв той дерн і ті крила вхопив і заховав. Натанцювали з дівчата, двоє старших крила начепили, а менша не може знайти. Де мої крила? Де мої? Де мої крила? Старші кажуть, ну ти шукай, ми полетіли. І полетіли. А вона сидить бідна, плаче, де мої крила, де? А тут він з ямки виглядає, каже, у мене, віддай, віддай вже мені, хлопче. Ні, каже, віддати не віддам, а станеш ти моєю жінкою, потім, може, колись і віддам. Вона каже, та ти гарний хлопець, і подобаєшся мені, а тільки ж я без крил не можу, мені крила треба. Не віддає він. Взяв її за руку, веде додому, а крила несе. Приніс додому, в скриню замкнув, а ключа собі на шию почепив. День, два, три вже куди їй діватися. Вже вона погодилась за нього заміж вийти. Справили їй гарне плаття, пішли до церкви, обвінчалися, живуть. Живуть добре, вона гарна жінка, господиня хороша, вже в них дитинка народилася, Максимком назвали. І якось тут у сусідів весілля справляють. Ну, гайда ж вони, давай на те весілля прийшли. Сидять, як родина. І музика почалася, танці, і жінка вийшла танцювати. І як почала танцювати, всі навколо роти пооткривали, ніколи такої краси не бачили. Як вона танцює? Так, музики грають, не зупиняються. А вона так, аж як ніби як літає в тому танцю. Всі, де, як ти, де навчилася? А вона каже, якби мені зараз мої крила, я б вам ще так станцювала, що ви не бачили. А сусіди давай обступили його там, Петрусю, ти що, як же, давай, дай крила, хай станцює. Той не хотів давати вони, та ти що, та... Ти бачиш, як вона гарна, давай, та й одне друге, та й гавкують, підгавкують, та й давай, давай, крила, давай, крила. А він дурний взяв і послухав, пішов, відімкнув скриню, дістав ті крила, приніс. Вона ті крила одягнула на себе, як почала танцювати, та ще краще з тими крилами. Протанцювала раз, другий, третій, а далі вхопила дитину на руки, та й полетіла. І пропала. Боже, він сидить, плаче, чого я дурний вас послухав, на що я ті крила віддав? Де ж її шукати зараз? Зібрався він, каже, ну, тату, піду я її шукати. Зібрався, та пішов у світ. Де він ходив, де він блудив, питає, де знайти, де її шукати. Ніхто не бачив жінку з крилами. Коли це йшов через великий ліс, коли дивиться, а там троє розбійників б'ються між собою. Він спочатку злякався розбійника, а потім дивиться, вони там один одного сіпають там за шкірки. Хлопці кажуть, що б'єтеся? А, каже, ми ось не можемо поділити. Ми тут таку здобич маємо. І кожен собі хоче забрати. А що за здобич? А ось, каже, такий торбинка, в яку все попадає, що захочеш. А друге, такі чоботи, які самі несуть, куди хочеш. І шапка така одягає, що тебе ніхто не бачить. Ну, Петрус каже, знаєте, я вас поділю. Давайте от що зробимо. Ви вставайте тут, а я із рушниці вистрілю он на ту гору. А ви біжіть. Хто перший мені ту кулю принесе, той собі візьме все, що є. Добре, давай. Він прицілився, стрельнув. Вони як побігли за тою кулею, а він не будь дурний. Чоботи взуває, торбинку на плече, шапку на голову і пішов. Як крок зробить з тебе чоботи, то на 7 гін пройде. Як крок зробить, то на 7 гін пройде. А ну, каже, чоботи, несіть мене до моєї коханої дружини. Чоботи саме її понесли, з гори на гору перелітають, через річки перестрибують і принесли його на височенну гору. А там палац такий красивий, гарний. І дивиться, там його синочок грається, Максимко. Він себе ту шапку-невидимку зняв, підходить, Максимко, це я, твій тато. А то вже час минув, він вже погано пам'ятає, це ти, татку, так. Мама тут, тут, мама, ось, моя кохана дружиненько. Уже я нікуди від тебе не піду і тебе від себе не відпущу. Обнялися вони, поцілувалися, вибачились один одному. Та й живуть щасливо, і дитинка разом з ними. Отака вам чарівна, весела, красива казочка. Я вам казку розказав, а ви напишіть мені листа. Як вас звати? Чи подобається моя казка? Як звати мого ледачого котяру? Що у вас в родині робиться? Мені дуже то цікаво. Якщо у вас така дружна, хороша родина, то теж про це напишіть. Всім про це цікаво знати. Буду чекати ваших листів. До побачення, діточки.